ресторани, бари та кафе без тютюнового диму. З 16 грудня цього року в силу вступив новий закон, що забороняє курити цигарки, кальяни та навіть електронні сигарети в громадських та на робочих місцях. Активні пропагандисти здорового способу життя святкують перемогу. Вважають, більшість курців не знають справжньої загрози, що спричиняє тютюновий дим. Дослідники виявили в ньому близько 4000 хімічних сполук. При їх згоранні утворюється ще 1000. Найшкідливіші не мають ані запаху, ані кольору. Багато шкідливих компонентів тютюнового диму не може бути видалено шляхом вентиляції або фільтрації. Що стосується, наприклад, витяжок, які ми думаємо, що виводять, вони дійсно можуть витягувати тютюновий дим і шкідливі речовини, але в цьому випадку рівень смоктування повітря повинен бути такий, щоб здувати з стола стакан з водою. Тютюновий дим майже однаково негативно впливає на здоров'я як пасивних, так і безпосередніх курців. Від хвороб, спричинених шкідливою звичкою, в Україні щороку помирає майже 100 тисяч людей. З них 10 тисяч ніколи не тримали цигарки в руках. Подібна статистика донедавна існувала і в інших європейських країнах. Але після того, як сусіди українців оголосили тотальну заборону тютюнопалінню, картина якісно змінилась. Риніт на 59%, інфаркт на 34%. Вдумайтесь, 34% – це хвороба, яка одна з найбільше, від якої вмирають українці. Пневмонія – 33%, захворювання легенів – 21% і бронхіти – 19%. Здавалось би, законодавча норма, яка не потребує додаткових вкладень, скільки позбавляє людей захворювань. За результатами соціологічних досліджень, 70% мешканців населених пунктів виступають за жорстке обмеження територій, охоплених сивим маревом. Ще 21% вважають тютюновий дим помірною загрозою здоров'ю людей. Парадоксально те, що половина українців, які підтримують антитютюнову кампанію, – курці зі стажем. Я не палю, тому що не всім приємно дихати, як то кажуть, цим повітрям, табаком, тютюном. І я рахую, що це дуже правильно. Я взагалі підтримую цей закон, тому що я, допустим, я люблю віддихати в ночних клубах, там, ну, посидіти з друзями. Тобто я сам курильщик, але мені не подобається, коли в приміщенні завжди накурено, не чим дихати, тобто ніякого свіжого воздуху. Це давно треба було прекратити, тому що буває захист з дітьми зайти, якусь чашку кави. Не кожен може, хай окремо будуть місця, окремий зал, де людина, яка хоче палити, хай собі палить, а так заходять ці люди, і в деяких астма і тоді і подобне. Так що я вважаю, що це дуже добре і нічого такого поганого в цьому не бачу. Борці за країну без диму певні, жодних утискань прав курців не відбувається. Закон передбачає облаштування для них спеціальних місць – в офісах та решті громадських закладів також. А для порушників меж – чималі штрафи. Прості любителі попускати дим, де заманеться, заплатять від 51 до 175 гривень, а власники кафе, барів та ресторанів – від 1000 до 10 тисяч гривень.